В обласному художньому музеї відкрили виставку живопису тернопільського художника Михайла Піпана та його сина Петра. Детальніше у сюжеті Ірини Демчук. Михайло Піпан належав до тих художників, які творили в основному в часи Радянського Союзу. Загалом його роботи завжди відрізнялися від творчості сучасників. Пан Михайло був не лише живописцем, він розписав багато храмів, не тільки в Україні, а й за кордоном. Цей художник довго жив і творив у Тернополі. Серед його робіт є пейзажі, тематичні картини, натюрморти і портрети. Михайло Піпан був художником дійсно талановитим, проте в Україні, як і сотні інших, майже невідомим. У його творчості життя України. Кожна з картин має в собі якусь розповідь. В них не лише реальність, а й фантазія митця. Я думаю, те, що ми сьогодні робимо, ми показуємо іншу сторону нашої країни, показуємо творчу сторону нашої області, нашого краю, людей, котрі вболівають за наше мистецтво, і людей, котрі творять це мистецтво в Україні і прославляють Україну на весь світ. Ці рецептори абсолютно несуть відчуття часу. Відчуття часу, я сказав, місце, значення і час. Відчуття 40 років різниці, 80 років ювілей і 40-річний ваш перший ювілей. Це не випадковість теж. Не тільки в цих запахах, не тільки в цій колористиці. Кажемо, Одеська школа. А що таке Одеська школа? Одеська школа – це якраз Одеса, яка дала перше Україні і світу виставку з приватних колекцій. Він знайшов себе доволі цікавим в живописному відношенню, і його така експресивна, динамічний живопис, безперечно, що зацікавить наших глядачів. Михайло Піпан, окрім картин, залишив Тернополю свою основну спадщину – сина Петра художника, продовжувача справи. Це перша персональна виставка Петра Піпана. Зустрівши відомого мецената та колекціонера Петра Килимника, Петро Піпан довірив йому батькові картини і не помилився. Сьогодні роботи набули оновленого вигляду і стали доступні широкому колу шанувальників образотворчого мистецтва. Я не можу вже не малювати, я це зрозумів. Я втратив дуже багато часу. Не знаю чому, по якій причині, напевно, що шукав. І весь час знаходився в якомусь творчому польоті, процесі, але я не розумів це. Це було на підсознанні у мене. А вже зараз я вже більш-менш даю цьому відповіді якісь. Заслуга цієї людини дуже велика, Петра Килимника, який побачив в мені це все. Воно в мені було, я це розумів, але це відбулося, коли він прийшов до мене в майстерню, в батькову, і побачив самі картини батька, і там випадково були мої якісь малюнки. І він, його це заінтересувало, і він дав мені такий поштовх. Коли мені предложили колекцію Михайла Піпана, я, звичайно, її зразу согласився забрати, а при розмові з сином, коли я дізнався, що він дві школи закінчив художнє училище і Одеське художнє училище, то я казав, як ти можеш, ти об'язан писати картини? Ми багато художників переглянули. Він писав картини, але він писав не в тому напрямку. І прийшлося змінити йому трошки напрямок. Прийшлося з ним поближче подружитися. І я думаю, що наша дружба дала свої плоди.